Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Головного лікаря Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни, а нині кандидатку в народні депутати по 188-му виборчому округу від партії «Слуга народу» Оксану Бочкарьову у соцмережах звинувачують у розкраданні державних коштів. Наразі у слідчого управління обласної поліції є кримінальне провадження, відкрите за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Про це повідомила речниця поліції Хмельницької області Інна Глега. Це провадження було відкрито по факту на підставі оперативної інформації, яка була здобута працівниками поліції, і наразі воно перебуває на стадії розслідування, тому що призначена низка експертиз, які дозволять встановити, чи є там збитки, чи дійсно є привласнення, але результатів цих експертиз ще немає. Тому говорити про будь-яку суму якогось заподіяного збитку, чи навіть взагалі про те, чи є він, на даному етапі ми не можемо. В ефірі телеканалу «UA Поділля» у програмі «Виборчий округ. Співбесіда» на запитання ведучої, як може вплинути на ваш похід у парламент результат кримінальної справи стосовно розкрадання бюджетних коштів, кандидатка відповіла. Ми в інтернет-ресурсі спостерігали цю ситуацію. На сьогодні витримували час, щоб отримати сьогодні листи від Національної поліції, від обласної прокуратури, вони в мене є за наявності з собою, оригінали документів. Я спростовую цю ситуацію і говорю, що відповідно до мене ніяких кримінальних впроваджень немає і ухвал рішень суду щодо мене до притягнення до відповідальності немає. Стосовно Оксани Бочкарьової, Інна Глега додала, що у даній справі вона фігурує лише як посадова особа. Справа відкрита за фактом. Такої людини в ній не фігурує, лише як посадова особа, яка очолює цю установу, але вона не перебуває в жодному статусі, там, чи свідок, чи підозрюваний, тому що справа відкрита по факту, і зараз ми чекаємо результатів експертиз, від яких буде залежати подальший хід розслідування. Одне з приміщень допоміжного приміщення Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби учора горіло у обласному центрі. Пожежа виникла у допоміжній будівлі Віварію. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Андрій Дідур. За його словами, на момент прибуття рятувальників площа пожежі сягала 250 квадратних метрів. Прибувши до місця виклику, силами чергових карулів подано столине гасіння, і пожежа була ліквідована тих обсягах, які вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Всього до ліквідації пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних автомобілів та 25 чоловік особового складу. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі не було. Причина загоряння встановлюється. У Хмельницькому почали приймати заявки на участь у конкурсі дизайнерських робіт, повідомляє начальник управління економіки міської ради Оксана Новодон. За її словами, в результаті конкурсного відбору 5 кращих колекцій представлять на фінальному показі модні 17 серпня, де визначать 3 переможців. Заявку слід надіслати на електронну адресу управління економіки Хмельницької міської ради, додати фотографії і ескізи колекції, яка може складатись з 5 до 10 моделей, та коротке резюме. Прийом заявок триватиме до 21 липня. Нагадаю, проект «Модні» в Хмельницькому реалізовують вдруге. Ця платформа, що просуває та розвиває модну індустрію через розвиток легкої промисловості. Минулого року у Хмельницькому вперше відбувався модний показ брендів місцевих виробників в рамках проекту. Тоді хмельничани побачили колекції дитячого та дорослого одягу місцевого виробництва. Виставку з позначкою від 18 років та старше харківського художника Арсенія Глинського «Дотик» відкривають у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Експозиція представлена 180-річчю створення фотографії і Дню фотографу. На виставці автор представить 50 чорно-білих і кольорових робіт, виконаних у стилі ню. Відкриття відбудеться 12 липня о 16:00. Світлини зроблені в різних місцях. В студійній є фотографії, які зроблені на середземних пляжах, на якійсь природі, воді. Тобто фото доволі дуже цікаві виконання.
Фотографії присвячені красі жіночого тіла, і автор наголошує, що ці фото він не вважає еротикою. Другий день змагань 25 команд Державної прикордонної служби України з легкої атлетики триває у лісовому масиві поблизу Хмельницького, повідомив представник команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Леонід Рибак. За його словами, сьогодні прикордонники змагатимуться у легкоатлетичній естафеті. Це відомчий чемпіонат за участю 101 курсанта та військовослужбовця. Змагання відбуваються поблизу лісових Гринівців. Нагадаю, учора учасники змагалися у легкоатлетичному кросі. Прикордонники до 30 років бігли 1 та 3 кілометри. Група 30-35 років мала дистанцію 2 кілометри. 35-річні та 40-річні учасники мали забіг 1 кілометр, як і найстарші, яким виповнилося 40 років. Зараз на змаганнях перебуває наш кореспондент Андрій Гуменний. Подробиці у наступному випуску новин. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!